Танки гриз, як барбарис. Медалі відрами давали, я не брав, я воював. Це відоме іронічне прислів'я, вже армійський фольклор, але воно в буквальному сенсі про цих хлопців. Ані окопів, бліндажів чи якогось такого надійного укриття, лише швидкість. Підійшли, вдарили, відійшли. Так працюють князівські протитанкісти, справжні мисливці на ворожу бронетехніку. Укриття і засіб. Головне не спалитися. Роблю пуск. Давай. По нас. Ці хлопці – розрахунки вітчизняних протитанкових керованих комплексів «Стугна» 14-ї бригади імені князя Романа Великого. Зараз на Донеччині вони проріжують бронепарк росіян. Ми знищуємо в день постійно одну-дві ворожої техніки. Це постійно. Буває воловля, як на рибалці, звісно. Сьогодні є, завтра немає, але переважно в більшості постійно знищення. Що живої сили противника, що техніки. Хлопці розповідають, кожен постріл – це лише фінал. Перед цим розрахунок проводить значну розвідувальну та аналітичну роботу, ставить себе на місце ворожих водіїв, намагаючись передбачити їхній маршрут. Шукаєш по посадкам, по дорогам, можливі відступи їхні, шукаєш, куди вони будуть відступати, де їх краще буде бачити. І безпосередньо, як знаходиш те місце, на тому місці робиш пуск. А потім засідка та... Вище. Чуть вище. Не бачу, де ракета. Я отсюда люблю, щоб ви І дай все. Ти десанта сорвала, на. Є, уїхали. Дуже часто ракету ведуть під зустрічним вогнем супротивника і доводять. Гати! Біжать! Ні. Ось зараз може й. Давай, тепер воно йде. Давай, родна. Давай. Давай, випромінювання. Знімай! Звісно, бувають і невдалі постріли. Емоції хлопці не приховують. Пуск. Чуть вище. Отак от. Нормально. Я не бачу ракети. Перельот! Як? Але статистика уражень величезна. За останній місяць вояки набили силу силенну ворожої техніки та піхоти. Три ворожих танки, три БМП і три БМД. Це ж купа силенна техніки. Так, а також зверху був екіпаж. І так чудово, як він розлітається. Ну, вже особисто я знищив один батальйон. Останнім часом вже ходять пішком. Пересуваються від позиції до позиції, вже більш-менш пішки. Вчора були на позиції, було дуже-дуже тихо, на те, що сама тільки піхота ходила. Також техніки не наблюдали нічого. Це ви їх змусили, да, просто? Напевно. Наприклад, на цій ділянці фронту вояки вже сформували цілу алею слави, як вони її називають. Дорогу, на якій знищили десятки окупантів. Там вони всі лягають. А чому вони їздять там? Вони ж бачать, да. У них одна дорога туди. До нас, щоб подіхати, у них тільки там одна дорога. І вони вселяють на той дорогі. Попри це, найбільш пам'ятний постріл зі Стугни перший. Кожен оператор комплексу в деталях про нього розповідає. Було страшно, трусились руки, але перший пуск і перше попадання. По чому? БМД, бойова машина десанту. Разом з десантом же ж, відповідно. Були якісь нереальні емоції. Було не по собі, але було круто. Ось так і воюють і в Русі, і з засідок, але завжди на драйві, інакше під ворожі танки лізти важко.
Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер» з Донеччини для марафону єдиних новин.